Вітаю вас, друзі! Ви на каналі про фото-відео, з вами Сергій Меркулов. Сьогодні поговоримо про систему, яку в фотосправі можна назвати загадковою, без перебільшень. Вона швидко з'явилася на небосхилі фотоновинок, швидко заробила масу прихильників і фанатів, коштувала дорого, навіть дуже дорого. Її брали скрізь і по роботі, і на прогулянку, і навіть в арктичній експедиції. Фотоапарати з цієї системи скрізь рекламувалися, і вона, що називається, гриміла, а потім загриміла, як то кажуть, в безвість. А от цікаво чому? Тест під час випуску. Випуск пишу на камеру Panasonic Lumix GH3, аби подивитися, наскільки система 2012 року актуальна у 2025-му і як вона поєднується із сучасними приладами постійного освітлення. Зацінимо Full HD на великих екранах. Baby, where is my husband? Пойдеть. Розбір польотів на каналі. Новина. За результатами випуску нові камери, урізані старі топ-моделі, за 2 дні 100 підписників і 400 лайків. Дякую кожному, хто підтримали канал хоч добрим словом, хоч донатом. За результатами цього ж випуску видалено дописи 3 глядачів і забанено декого. За що? Завдання каналу – зацікавити фотографією та зйомкою відео і морально підтримати співвітчизників. Коли хтось приходить плювати в цей колодязь, много слов, можна було коротше, можна було по суті, я не терпітиму. На каналі про фото-відео один автор і ведучий. Я професійний журналіст з 30-річним досвідом і не визнаю критики через губу. Можете краще, знаєте як, ідіть робіть свій канал, де мало слів і де коротше. Не можете, не плюйте в чужий колодязь, інакше бан, миттєво. Я не женуся за тиражами, мене цікавить коло спілкування. Система Nikon 1. Початок. Тема сьогоднішнього випуску дуже суперечлива. Йтиметься про інноваційну серію камер. Це була перша бездзеркальна система Nikon – Nikon 1. Nikon 1 почали випускати у 2011-му, а припинили виробництво у 2018-му. Відкриті джерела повідомляють, що кількість проданих камер Nikon 1 могла сягати 1,5 мільйони одиниць. А потім China Daily, DP Review, Reuters, Bloomberg повідомили про закриття заводу Nikon у Китаї і звільнення аж 2200 працівників. І план реалізацію скорочень у самій Японії до 1000 працівників. На тому Nikon 1 все. Хтось, можливо, зауважить, це був той драматичний момент, коли виробники смартфонів вийшли на ринок фотоапаратів де-факто і нанесли важкий удар виробникам камер. Раптом закрилися великі заводи з камерами, об'єктивами, працівників виганяли на вулицю, але на вторинці камери цієї системи спершу продавалися густо, а потім їх зробилося менше, а потім ті фотокамери почали стрімко зростати у ціні. І зробилося зрозумілим, що зараз камери цієї системи так просто і задешево вже не купиш. Приводом до нашої розмови послужило оголошення, де камера даної системи продається дешево. Ну, дуже дешево, і їй навіть почали збивати ціну. Це просто якась детективна історія. Nikon перший зі зйомним автофокусним зумом за ціною банальної фотомильнички. Давайте подивимося разом, що відбувається. Фотобарахолка. Зав'язка історії. Спершу я побачив це оголошення в смартфоні, а потім воно виринуло на фотобарахолці. Фотоапарат в доброму зовнішньому та робочому стані, комплект на фото плюс зарядне та додаткова батарея. Пропозиції прошу в ПП. І оголошена вартість
2500 гривень. Ну, 50 американських доларів. Якщо згадати, в яку ціну були Nikon 1S1 в момент продажу, то це досить непогана, дуже непогана така купівля. І подивимося, як відбувається торгівля. Запропоную 2000, окей. Фотоапарат робочий, комплект, на жаль, втрачено. Він робочий. В оголошенні вказано, що входить в комплект, зарядного немає. Фото і відео роботи мені повідомлення скиньте. Ну і нас, звичайно, зацікавить діалог під продажем фотоапарату. Запропоную 2000. Відповідь продавця – окей. А давайте подивимося на комплект, бо мені дуже цікаво. Ну, камера в непоганому стані. Кітовий зум 11-27,5 мм. Фотоапарат не потертий, абсолютно не потертий. Чим цікава дана версія? Тим, що в неї є отакий, як у Олімпуса, системи PL. Подивіться, будь ласка, спалах. І цей спалах можна спрямувати під будь-яким кутом. Хочете, щоб бив прямо, будь ласка, притиснули великим пальцем. Хочете, щоб бив угору, притиснули великим пальцем, він битиме вгору. Хочете, щоб він бив під якимсь іншим кутом, наприклад, в стіну. Спрямували пальцем спалах і він працює. Спалах не треба, натиснули великим пальцем і він сховався в корпусі. Ніщо не випирає над корпусом, ніщо не заважає. Надзвичайно ергономічна модель Nikon S1. Ну, видно, що на штативі його не дуже тримали і що особливо приємно, все-таки батарейний відсік з кришечкою, бо трапляються екземпляри, не обов'язково цього фотоапарату, багатьох фотоапаратів, де кришечка батарейного відсіку може вже, як то кажуть, відійти. У мене така проблема з Nikon D3100. Так, акумулятор є, все гаразд. Ну, приємний на вигляд об'єктив, абсолютно не замацаний, чистий на вигляд. Все добре. Єдине, що, як потім десь у діалозі вказує автор, немає зарядного пристрою. Але я думаю, що знайти такий пристрій, принаймні в одній далекій східній країні, не проблема. Переваги Nikon 1. Nikon 1 – серія повноцінних беззеркальних камер зі змінною оптикою, які використовують байонет Nikon 1. З'явилися 21 вересня 2011 року, не так давно. На момент появи Nikon переконував, що має найшвидший в світі автофокус від 10 кадрів на секунду. Ну, вау! На основі гібридного фокусування і також найшвидшу в світі швидкість безперервної зйомки, тоді 60 кадрів на секунду серед усіх камер зі змінними об'єктивами. Уповільнене відео могло фільмуватися з частотою до 1200 кадрів на секунду, щоправда, поганенько розподільчої здатності. І в камерах був, точніше є, інтервалометр для таймлепсів. Зменшення датчика значно збільшила глибину різкості. І це добре для репортажних сцен. Куди не подивися, репортаж, весільний репортаж, політичний, подієвий репортаж, спортивний репортаж. Навіть коли приїдеш до Африки на фотополювання чи до Арктики фотографувати пінгвінів, це теж свого роду репортаж. Лінійки Nikon 1. Камери Nikon 1 мали аж 4 лінійки. Небачена розкіш.
Давайте пройдемося по них. Серія AW – вологозахищені камери. Серія S – камери початкового рівня. Серія G – камери любительського рівня. Одразу вам скажу, що початковий і так званий любительський рівень – це все йдеться про саме фотолюбителів. Тих, хто любить фотографувати, кого тішить прогулянка із камерою. Просто перші камери були простішими, а другі трошечки важчими і, можливо, трошечки складнішими. І нарешті камера V. Це теж камери любительського рівня, але це вже, як би сказати, камери для просунутих ентузіастів. Просто вона була дебелішою, зручнішою. Як то кажуть, узяв в руки, маєш вещь. Nikon 1 AW1. Одним з найдорожчих був Nikon 1 серії AW, точніше 1. Це беззеркальна камера зі змінними об'єктивами для підводної зйомки. При експлуатації на суші він підтримує всю оптику, всю змінну оптику свого стандарту. А для зйомки під водою були випущені два об'єктиви 10 мм 2,8 і 11-27,5 мм зі спеціальною герметизацією байонету. Камера могла працювати за умов екстремальних, як заявляв розробник. На суші в діапазоні температур від мінус 10 до плюс 40, під водою при температурах від 0 теж до плюс 40 градусів за Цельсієм. Мала витримати падіння з висоти 2 метра, якщо спалах складений, витримати при падінні не на камінь, а на дерев'яну поверхню. Допускалося використання даної камери на глибині до 15 метрів упродовж години. І максимальна робоча глибина для камери AW 15 метрів. Звичайно, що цей фотоапарат також мав пилозахист. У камери Nikon 1 AV був ряд незвичайних особливостей. Глибинометр, висотометр, переналаштування балансу білого під водою, наявність GPS, який дозволяв записувати точні дані про місце зйомки, і наявність електронного компасу. Ну, що сказати про AW. З 2013 по 2018 я з цікавістю в інтернеті відстежував відгуки про цю камеру і, на превеликий жаль, серед них були такі, що ця камера, цей фотоапарат не те, що не працює під водою на глибині 15 метрів упродовж години. В нього заходила волога навіть при купанні в береговій лінії, просто там, де на камеру потрапляли бризки. Це мене тоді надзвичайно здивувало. У свою чергу, навіть Вікіпедія згадує про погані відгуки щодо цієї камери. AW пропускали воду досить часто, що майже у всіх випадків означало не ремонтопридатність фотоапарату. Деякі користувачі стикнулися з поганим сервісом, коли офіційні сервісні центри Nikon відмовлялися визнавати випадки гарантійними. В свою чергу, на захист виробника хочеться сказати, що фотоапарат мав кільце ущільнювача. І от щоб воно не пересихало, щоб воно не пропускало воду, треба було купувати спеціальне силіконове мастило і мастити оцей ущільнювач у фотоапараті. Звичайно ж, професіонали часом забувають подбати про свій фотоапарат, там прочистити його від пилу, або
зарядити акумулятори. Що вже казати про фотолюбителів, яким треба пам'ятати, що ось там десь опційно продається якесь мастило для кільця ущільнювача. Ні про що таке любитель досить часто не хотів і думати, і згадувати, що йому треба було. Потрібен був гаджет, де ти натискаєш на кнопку, а він тобі чудовенько фотографує і, якщо треба, фільмує. Квести системи Nikon 1. Також, щоб змастити кільце ущільнювача, його з камери треба було зняти. І для цього треба було придбати спеціальний інструмент для зняття кільця ущільнювача. Ну, це просто квест якийсь, причому явно торговий квест на користь виробника. Купив фотоапарат, а до нього і придане. Отут піньонзи і сиплються золотим дощем. Друзі, маю блискучу пропозицію. А давайте зайдемо на фотобарахолку і подивимося, чи присутні там сьогодні Nikon 1 AW і в яку ціну. От серед всіх оголошень є тільки одне. Фотоапарат Nikon 1 AV1 з кітовим зумом 11-27,5 мм за 10 тисяч гривень, тобто $200. У порівнянні із тією вартістю, за яку цей даний фотоапарат продавався від виробника в часи свого виходу, це ніщо. Але сьогодні за 10 тисяч гривень можна придбати набагато серйознішу камеру, навіть беззеркальну, з більшим сенсором, який годиться набагато серйознішу камеру. Професійнішу, скажімо так. Ну, то таке діло. Якщо людина любить процес зйомки маленькими камерами, то ці камери, значить, для неї актуальні. В комплекті фотоапарат, зарядне, кабель, інструкція, диск. Все, що тільки можна забажати, світлочутливість від 160 до 6400 одиниць ISO. Пише Full HD. Кількість пікселів на матриці 13,2 на 8 мм, 14 мегапікселів. Так, дивимося на стан. Стан приємний. Мені імпонує. На об'єктиві чесно написано waterproof і так далі. Не забуваємо про кільце ущільнювача. Чи є в комплекті інструмент для зняття даного кільця ущільнювача? Камері все-таки не один рік. Начебто фотоапарат в гарному стані. Ну, людина купувала для себе. Скільки разів можна було з'їздити з ним там на море? Зарядочка присутня. Інструменту для зняття ущільнювача і силіконової мастил я не бачу. Любитель, що взяти. А так симпатично, зовні симпатично. Приклади зйомки Nikon 1 AW1. Зайдемо на хвилиночку на Flickr. І подивимося, як фотографує цей підводний фотоапарат. Це диво інженерної мрії. Ну що ж, давайте візьмемо буквально пару кадрів, які нам з вами доведуть, що цей фотоапарат брали в експедиції, що ним фотографували під водою. Ви знаєте що? Не так і багато ним фотографували під водою. Якщо бути чесним. Все-таки фотолюбитель – це не обов'язково професійний дайвер. Це означає, що людина бере з собою камеру, аби фотографувати те, що навколо неї. Покажіть мені, будь ласка, серед ваших знайомих, як багато тих, хто бере акваланг чи маску, трубку і от лазить з цим причандаллям під водою. Багато таких набереться? Думаю, що не дуже. Не бачу такого, щоб дуже активно його експлуатували в підводних умовах.
Але подивимося на якість знімків. Ну, радість рибалок. Опустити камеру на півметри на підводу, щоб сфотографувати форель. Це було в 22-му році. Дякую автора. Так, хтось сфотографував діточок. Ну, якість, м'яко кажучи, ну така собі якість фотомильниця. Це не означає, що даною серією не можна фотографувати більш вибагливо. Тут вже краще. Щось є на передньому плані, щось є на задньому плані, вже цікавіше. І, в принципі, непогана розподільча здатність. Хоча матричка невелика. І нарешті ось у нас люди пливуть на човнику серед криги. І теж якість не сказати, щоб ах яка. Любителі, що з них взяти? Чи світла було маловато, чи що? Наступний знімок, о, який гарний палац. Туристичне фото. Може бути, може бути. Може бути. Тепер якийсь дуже-дуже синій баланс білого, холодний-прихолодний. Одразу видно, що люди фотографували за несприятливих температурних і, можливо, світлових умов. Ну добре, тут синій тент, припустимо, він баланс білого і викривив. І перша підводна зйомка. На жаль, вона із серйозними артефактами. Шуми такі, що і без великого збільшення їх видно. Таке враження, що ми взяли якусь стару фотографію з газети чи з журналу. Хоча для глянців, як правило, брали знімки трохи кращої якості. Далі, і от нарешті непогане фото. Правильний баланс з білого на обличчі, принаймні видно. Ракурс такий собі, але видно, що люди до підземної якоїсь каверни залізли і там їм радісно і цікаво. Ще один підводний кадр. Ну, знову щось не те з балансом білого і чіткість якась не дуже. Симпатичний пейзаж, деталізація не аж, але симпатично. І нарешті знімок на узбережжі зі скатом. З балансом білого все добре, а от з динамічним діапазоном, судячи з того, як вилискують лобики обличчя у портретованих з динамічним діапазоном, не дуже. Варто пошукати приклади більш професійного використання камер системи Nikon 1. Лінійка Nikon 1 G. Nikon 1 серії G. Найпопулярніша, наймасовіша серія фотоапаратів, які розкуповувалися просто от найрясніше. G1, G2, G3, G4, G5. Вже з того, що ця серія часто перевипускалася, видно, що вона користувалася великою повагою у покупців. Модель була в іміджевих кольорах, в білому, в чорному, було сріблясте, було червоне, було рожеве, і колір об'єктивів йшов під колір фотокамери. Тобто це маленька, симпатична, іміджева моделька, яку могли брати собі як чоловіки, так і жінки, як хлопці, так і дівчата. І рекомендована вартість такої моделі разом з кітовим об'єктивом була $550 США, $650 США, ну десь отак, 550-650 в різні часи виготовлення. Ну от, будь ласка, 5200 гривень, можна поторгуватися. G1 перший. Продам свій беззеркальний в чудовому, технічному, косметичному стані. Ну, тобто людина купила собі, зробила кілька знімків, потім купила собі смартфон і фотокамера вже лежить і лежить. На відміну від серії AV, де, як ви пам'ятаєте, вистрибував ось таким чином, під різним нахилом можна було поставити спалах. От,
В G-серії, в G1 точніше, спалах б'є прямо в лоб портретованого. Добре це чи погано, я зараз не скажу, є нюанси, але спалах це вже добре саме по собі. Далі. В оголошенні є реальні фото, продається тушка, об'єктив 10-30 мм. Друзі мої, я пам'ятаю таку ситуацію. Це було, це абсолютно правда. Коли я з величезною цікавістю відстежував дані камери, були такі моменти, от вони виходили, я їх відстежував, це було весело, по-своєму цікаво, то серія G з'явилася на фотобарахолках хвилеподібно. Причому кожен третій, а подекуди кожен другий кітовий об'єктив не працював. Виявилося, що у цих кітових об'єктивів дуже швидко летів шлейф. Пригадую, були колись такі телефони-розкладачки. Купуєш за $300, наприклад, дружині, і думаєш, що чи ти сам, якщо собі такий телефон купуєш там Моторолу якусь, от працюватиме всім на радість довгі роки. А через півроку екранчик тьмяніє. Ти до майстра, до сервіс-центра, а тобі кажуть, так шлейф полетів. Телефон же ж розкладачка. І от, вочевидь, не дуже вдалим було технічне рішення об'єктивчиків, кітових зумів до камер системи G. І вони летіли. Летів шлейф. І от, повторюся, десь від третини до половини оголошень були з об'єктивами, де шлейф раптом і досить швидко припинив працювати. Ну, прекрасний фотоапарат ззовні, принаймні, сумочка до нього маленька, симпатична. Я абсолютно не розумію, навіщо люди розкривають матрицю, показують матрицю, коли продають цей фотоапарат. Ну, що це дає? Показати, що там матриця не виколупана? Ну, то уявіть собі, будь ласка, наприклад, я хочу познайомитися з кимось в інтернеті. То що, я маю не тільки отак сфотографуватися, а сфотографуватися з роззявленим ротом, щоб показати, що в мене там в роті щось є? Навіщо відкривати матрицю фотоапарату, щоб продати його? Абсолютно загадково це для мене. Ну, от, будь ласка, байонетик металевий, контактики всі на місці. Ну, симпатична моделька, що не кажіть. Симпатичний туристичний знімок, але вочевидь, що автор вже не їздить до Пальм, де шезлонги, тому і продає свою камеру. А за скільки він її продає? 5200 гривень, як вже казав. Добре, наступне оголошення. Ну, от, набагато новіша модель, остання, точніше, версія Nikon G5 з кітовим об'єктивом 10-30 мм. І ви вже бачите, що змінився зовнішній вигляд об'єктива. Так. Робочий комплект, ремінь, батарея, зарядник, кришки. Камерою користуюся, не лежить, не збирає пил, але чомусь продаю. Зрозуміло. Знову показали нам голу матрицю. Це не знаю, як сфотографуватися без штанів. Щоб воно пилюку збирало чи що. От на екранчику все видно. Має показувати ISO. Фільмуватиме 10 секунд. Фотографуватиме в RAW форматі. Режим пріоритету діафрагми. Таке просте меню. Коліщатко, вибір режимів, все, що тільки треба, все є. І що особливо приємно, у даної версії вже відкидний екранчик. Тобто ти можеш використовувати цей фотоапарат дуже вдало для стріт-фото. Коли на тебе направляють
великий об'єктив великого чорного фотоапарату, то ти, звичайно, що напружуєшся. Ой-ой, на мене щось там хтось. І люди на вулиці під час зйомки можуть агресувати. Це зрозуміло. Може вони не в тому вигляді себе вважають, щоб їх там фотографували чи фільмували і раптом не спитавшись хтось. То ти береш в камеру, нахиляєш екранчик і дивишся в екранчик. І ніхто не бачить, що ти на нього націлився. Тому що ти дивишся не на людину, а ти дивишся на екранчик. Це корисно для психологічного такого позитивного ефекту зйомки. Приклади зйомки Nikon 1G. Завантажилося безліч знімків, дуже багато. І от видно, що з цим фотоапаратом експериментували, оскільки ми можемо назвати його народною оцю модель, експериментували дуже багато в абсолютно різних жанрах. На цьому зупинимося. Сподіваюся, що отут будуть кращі приклади фотографій. Так, серія G виявилася набагато популярнішою за AWV. І ось перший знімок, який ми з вами бачимо, хтось спробував абсолютно чесно, благородно і неупереджено сфотографувати на крихітний сенсор. Ну як на крихітний, все-таки він більше, ніж у фотомильниць чи у смартфонів. На невеличкий сенсор, місячну поверхню, і ми бачимо кратери, рельєф. Дивовижно, навіть ось гарний пуп місячний бачимо. Все в кадрі є. Непогано. Туристичний пейзаж. Ну, небо трошечки чи провалене, чи може воно просто саме по собі сіре. А деталізація непогана. Непогана деталізація. Може бути. Передача кольорів правильна, не вирве око, якась така правдива, історична, можна сказати. І макрозйомочка. Ну, я не знаю, чим ця людина макрозйомку робила, який використовувала об'єктив. Нехай. Так. Щось тут не вистачає різкості і динамічного діапазону не вистачає теж. Добре. Непоганий приклад макрозйомки. На жаль, автор сфотографував крізь Nikkor 50 1.8. Може бути. Колібрі. Досить деталізована колібрі, хоча видно невеличкий змаз, але ось тут, де її голівонька, яке ж воно втішне і мадишне, таке кумедне. Так, великий, гарний туристичний знімок, ранок, схід сонця. Ну, тут де й вистачило, питань нема. Можу вам сказати, що якщо спеціалізована серія, там де WV, виявилася не дуже популярною, то на серії G по-справжньому відірвалися дайвери. От G-серію вони експлуатували під водою в хвіст і в гриву. Чому так сталося, я не знаю. Але, вочевидь, їм було простіше не змащувати кільце ущільнювача, а просто взяти боксика, запхнути туди невеличку камерку і плавати в своє задоволення з нею під водою. Так. Отут був використаний дуже недешевий об'єктив 70-200 мм 2,8 і за рахунок фокусної відстані, не стільки за рахунок широкої діафрагми, а саме за рахунок фокусної відстані, як ви бачите, тло дуже гарно розмивається. Прямо таки, скажімо, ретельно розмивається тло. Але ж ціна у цього об'єктиву була ну просто немилосердна.
цілком професійна ціна. Так, кітовий об'єктивчик і такий собі посередній, дуже такий посередній знімок. Фіговий знімочок, скажімо правда. Ні деталізації якоїсь особливої немає, ні автофокусу якогось особливого. Ну, щось воно якесь таке. Для порівняння Lumix GF3 і Nikon 1G. Як ви бачите, камери практично рівного розміру. І об'єктивчики у Lumix навіть він менший. Але давайте ми з вами все-таки згадаємо про те, що Lumix GF3 це набагато більший сенсор. Це вже повноцінна мікро 4 третіх. Тобто на GF3 ми можемо набагато більше інформації взяти. До того ж, GF3 можна перепрошивати для кращої зйомки відео. Це не те, що щось кардинально додасть, але все-таки це буде краще. От, знову на G1 з кітовим об'єктивчиком 18,5 мм f1.8. Прекрасний підводний знімок бичка. Бичок щось жує, як треба бичкам, і позує. Вибалушив очі і чомусь не помічає дайвера, який сховався за крихітним Nikon 1G1. Я ж казав, дайвери на цьому фотоапараті відриваються. Тепер людина чесно порівняла G1 з D600 і, вочевидь, визнала, що D600 більший і важчий. Неймовірне, фантастичне відкриття. Туристичний знімок, на жаль, невеличкий, на кітовий об'єктивчик, але мені здається, що динамічного діапазону подекуди не вистачає, є білі плями. Мурена, той самий дайвер, але вже інша риба. Ну, можна було трошечки і звузити діафрагму, щоб показати не тільки писок і око мурени, а й трошечки тулуба. Ну, нехай, все-таки фотолюбитель, він любитель, йому так подобалося, він так любить. Автопортрет. З кітовим об'єктивом 10-30 мм. Цілком приємний автопортрет, щоправда, мені здається, він пропущений крізь якийсь фільтр. На носі не вистачило динамічного діапазону. Робота зі світлом і тінями. Зі смартфончиком Samsung. Був у мене такий. Ну от, прекрасний фотоапарат, як я вже казав, для фотографування тут і зараз. А на лобі ДД не вистачило. Ну, цим, можна сказати, він певною мірою імітує фотоапарати минулих років. Тому є певний шарм. Ну, чим ближче об'єкт до об'єктиву, тим легше розмити тло. Тут все просто. От деталізації, знову-таки, вибито світлом, верх кульки. Не вистачило динамічного діапазону. Їдло. Ого-го-го. Деталізація так собі, але їдло зачотне. Шуми, ой, шуми які. Але м'ясо з пюрешечкою і з кукурудзою. Та цур йому. Я жива людина. Портрет з кітовим об'єктивом. Чимось нагадує плівку, мабуть, благородним зерном, яке тут наявне. Якоїсь деталізації в тінях немає, але є в цьому свій власний шарм. Наслідує фотоапаратики минулих років. Ще один такий знімочок. Ну, нічого не коментуватиму. Пейзаж, деталізація. Ну, яка тут може бути деталізація? В пейзажі дуже часто головне це колір, форма, світло. А так, в принципі, дерева можна впізнати, небо можна впізнати. Хай буде. Який є ліберальний, який є ліберальний. Оце справжні ніконівські кольори. Впізнаю.
Nikon D3100. Режим портрет, я б сказав. Але це Nikon 1G1. Їдло. Це називається гади. Морські гади. Жінки люблять морських гадів. Треба б якось, не знаю, зону різкості збільшити чи що. Бо тільки от шматочок слизу сфотографували і все. Хоча це смачний шматочок слизу. Прожовистий такий. 18,5 мм f1.8. Людино, прикривай трошечки діафрагму. Ще один грибочок. Ну, що вам сказати? Тло розмити можна, але ж треба його мити, як то кажуть, з розумом, щоб було видно, що не у воздусях завис оцей гриб. Знову їдло. Таке враження, що Nikon 1G1 найбільше і найчастіше використовували не просто ентузіасти, а по-перше, дайвери, по-друге, гурмани. Мармурове м'ясо, салатик, грибочки. Ой. Нарешті фотографія людей на той самий об'єктив, який би я з даною камерою собі придбав. Бо от якби я купував цю камеру для тут і зараз от ходити, фотографувати все, що навколо, то я б узяв один Nikkor 10 мм 2,8. Він не тільки відносно демократичної ціни, він не ламається так часто, як оті кітові зуми. Оцей фікс я б узяв. І, як ви бачите, дуже приємний знімок, дуже приємних дівчат, які надзвичайно приязно мені і нам з вами всім усміхаються. От це мені подобається. Це класно. Ну, які дівчата гарні. Дай Бог здоров'я міцного і нам теж. З кольорами шкіри все непогано. Якість, ну, в принципі, як в журналах 90-х років, 80-х років, як там колгоспниця і робітниця. Може бути, трошечки, скажімо так, кадр ностальгічний. Може бути. Використовувався, вочевидь, спалах, оскільки нам видно, що за головами у дівчаток такі гарненькі тіні, такі жирненькі тіні. Ні, ну, для тут і зараз може бути. Якщо комусь не хочеться ходити зі смартфоном, і знову рибочка. Nikkor 18,5 мм 1,8. Сусі. Фотоапарат для ентузіастів пожерти. Ну що ж, і Nikon G1 з Nikkor 10-100 мм f4-f5,6. По якості знімка це, ну, можна сказати, щиро кажучи, нагадує дуже таку якісну, але надзвичайно неймовірно дорогу цифромильницю. Особливо враховуючи вартість оптики. Хоча, ну, миє, добре миє, але ми з вами розуміємо, що довгофокусна оптика миє сама по собі, навіть на, якби довгий фокус поставити на смартфон, то і він мив би, дай Боже. І нарешті видно, що тестує серйозний колега. От серед грушок він розташував, серед, вибачте, райських яблучок він розташував манекен. І вдивляється, от як воно буде портрети фотографувати на Nikon G1. Що вам сказати? В принципі, за правильне освітлення різкість непогана.
деталізація теж непогано, кожну волосиночку видно. І навіть якщо фотографувати в RAW форматі, а потім проявити цей знімок на комп'ютері, може бути і краще, набагато краще. Словом, треба подумати. Nikon 1S1. А як же, спитаєте ви, серія Nikon 1S1? Тут все дуже просто. Він усіляко нагадує Nikon 1G3. Високошвидкісний, зі зйомкою відео 30, 60, 400 або навіть 1200 кадрів на секунду, щоправда, поганенької, дуже поганенької якості. І ця модель S1 легенька. Вона легша, менша за всі інші фотоапарати даної. Вона менша, легша за всі інші фотоапарати Nikon 1. Nikon 1V. І, шановні друзі, хотілося б подивитися ще на фотоапарати Nikon 1 серії V. Отут вже буде на що нам з вами поглянути, тому що ці камери вважаються якщо можна сказати, найпрофесійнішими, найдосконалими. І ці камери випускалися з 2011 по 2018 рік. Комплектація у них була найсерйозніша. Камера Nikon 1V2, наприклад, мала на борту двоядерний процес зі швидким опрацюванням 850 мегапікселів на секунду. Ефективна кількість пікселів на матриці збільшилась до 14,2. Швидкість серійної зйомки збільшилася до 15 кадрів на секунду з максимальною розподільчою здатністю і можливістю покадрового фокусування. Ну, тобто, навороти серйозні. На таку камеру, здавалося б, уже можна було серійну зйомку вести спортивних змагань або життя тваринного світу чи птахів. Ну і ця камера, вона, на відміну від інших, мала такий або має такий неоціненний бонус, як видошукач. Вбудований видошукач. Що означає, якщо екранчики всіх інших серій сліпнутимуть на яскравому сонячному світлі, от якщо ви фотографуєте на вулиці вдень, то з V-серію ви можете фотографувати і не боятись сонячного проміння. Ви побачите картинку у видошукач. Це надзвичайно великий бонус. Nikon V3, анонсована в 2014 році, отримала ще новіший процесор. Ефективна кількість пікселів збільшилася до 18, майже з половиною мегапікселів. Камера зробилася компактнішою. Видошукач зробився зйомним. А як ми з вами знаємо, зйомний видошукач – це окрема опція, за яку треба платити. Тобто виробник робив усе можливе не просто, щоб зробити камеру зручнішою для користувачів, а для того, щоб збільшити кількість опцій, за які має доплачувати шанувальник торгової марки. Купи те, купи те, купи те, купи те. Ти приходиш, думаєш, купиш камеру. Ні, там цілий супермаркет. І за все ти маєш заплатити. Дуже дорого заплатити. Ні-ні-ні, він за все заплатить. Він заплатить і за те, і за те, і за те. Боже, як приємно випускати камери, де треба заплатити. Ти знаєш, що якщо людина, як ото пташка, один кіхтик зав'язне, потім другий кіхтик зав'язне, ну я ще не купив це, третій кіхтик, четвертий, п'ятий, вже отак всіма лапками зав'яз оцей
покупець, шанувальник і думає, ну якщо я так по вуха вліз, о, Господи, аби тільки не в кредити, то треба ж залізти і по маківку в цю торгову марку, в цю модель, в цю колекцію кіндер-сюрпризів. Дисплей у V3 отримав сенсорне керування. Дисплей зробився деталізованим і він вже міг нахилятися на 90 градусів униз і навіть більше, ніж на 90 градусів вгору. Вже можна було і селфитися на таку прекрасну камеру. Клас! Клас! Серія V отримала не тільки механічний електронний затвор, який міг працювати на витримці 1/16 секунди. Фотографуйте, будь ласка, пташок або крильця бджіл, ловіть, заморожуйте під час того, як вони літають. Ну, тобто, все дуже добре. І модель Nikon V1, задаємо першу модель, важила майже 300 грамів. Був надзвичайно цікавий зовнішній спалах, теж опціональний до цієї серії. Ну, було на що подивитися. Якщо ми з вами зараз зайдемо на фотобарахолку і наберемо Nikon 1V, то на фотобарахолці ми побачимо, це можна сказати, преміальний комплект. Побачимо чимало відповідних пропозицій. Люди брали, як то кажуть, найкраще. Ледь не забув сказати, що ця камера Nikon V мала також можливість працювати з автофокусними об'єктивами DX серії, наприклад. Звичайно, що автофокусний перехідник теж був опціональним, і за нього теж треба заплатити. Було добре так заплатити. Одразу видно, що торгова марка, як то кажуть, має смак до грошей. Отже, Nikon 1V1. 6600 гривень. З коробочкою, з усім написано повний комплект, чудовий стан. Давайте ми з вами подивимося, що пропонується продавцем. Ну, камера, кришечки, не автофокусний перехідник, я так розумію, людина бавилася з геліусами, чи що там у неї було. Далі, звичайно ж, нам показують оголену матрицю, ну, щоб ми зрозуміли, що цей фотоапарат має сенсор, що він не дзеркальний. Ну, а для чого ще показувати сенсор, скажіть мені? Нам показують, що в нього робочий екранчик, не продавлений, без битих пікселей. От за це дуже дякуємо. По екранчику видно, що заряджений акумулятор. Показують, що є об'єктив кітовий. Ну, словом, все, що хочете, за 6600 гривень. Далі є наступна пропозиція за 12 тисяч гривень. І тут вже комплект набагато повніший. Можна сказати, повний. Є кітовий об'єктив 10-30 мм, є об'єктив для любителів фотографувати пташок 30-110 мм. Звичайно, темний об'єктив, бо інакше б все це коштувало разів у 2-3 дорожче. Зарядка, бленда, що приємно. І мініатюрний спалах Nikon SB N5 Speedlight. Давайте подивимося, який це вигляд має. Ну, приємненький оцей спалах. Зараз ми до нього, бачите, батарея така, що муха не сиділа.
можливість при фокусуванні збільшувати картинку, це дуже зручно. Крихітні малесенькі об'єктиви, що там зі шлейфами, і прекрасний, маленький, охайненький спалах, з яким камера набуває дещо футуристичного вигляду. І ще один набір за 7100 з одним об'єктивчиком і теж зі спалахом SB-N5. Хвалить продавець свою камеру, ну, як конструктор дитячий. Справді, охайна модель. Видно, що над дизайном попрацювали. Що там зі шлейфами в об'єктивах, не знаю. Вочевидь, люди купили, дбайливо зберігали всі коробочки, зберігали 10 років. Навіть міні-штативчик є китайський, сумочка є, оце ходи з ним, радій. І от я знаю, що Nikon 1 серії V люди справді брали з собою і в арктичні експедиції, і докуповували надзвичайно недешеві об'єктиви. Якщо ми з вами на eBay заліземо, то побачимо ці комплекти дешевше, ніж ті, що в Україні, і на рівні тих, що в Україні. От, будь ласка, прекрасні знімки комплекта. Вартість комплекту $125. От той самий спалах, сумка мені оця подобається, сумка класна. Що приємно, спалах може нахилятися, вгору дивитися або прямо дивитися. Це, так би мовити, імітація професійності даної камери. Ну, да. Те, що ми зараз бачимо, помилка об'єктива. Зверніться, будь ласка, до сервісного центру Nikon, бо шлейфи наших об'єктивів лайно. Можна українською сказати, гівно шлейфи у цих об'єктивів. Абсолютно не дивуюся, що камера просить звернутися до сервісного центру, де вам вже нічого не полагодять. Але давайте ми щиро, чесно, відверто і з величезною цікавістю зробимо так. Nikon V1 Flicker. Аби подивитися, чим нас порадує ця серія. Отже, популярний Nikon V, який купували максималісти за прикольний дизайн, за, ну, він беручкіший, приємніший. І, скажімо так, серію Nikon V вже брали не любителі, не просто любителі, а ті, хто себе поважали як фотографи. Я не кажу, що решта не поважає себе як фотографи, але люди з певними амбіціями, скажімо так, як фотографи. І вони намагалися себе проявити з цією камерою. Відкриваю масу знімків на серію V, навіть більше, ніж на G, що цікаво. І тут нам справді є що подивитися. Є людські портрети, ну, дітей я не відкриватиму, щоб не було до нас особливих претензій з боку YouTube, бо у дітей ми не запитуємо, чи дозволяють вони нам викласти ці фотографії. Перший знімок десь у приміщенні, ну, такий собі серії, як то кажуть, на смартфон могла б сфотографувати краще. Місто. Туристичне фото. З кітовим об'єктивом 10-30, отим, який любить ламатися. Ну, як туристичне фото може бути. Але якщо ми з вами фотографуємо пейзаж, все-таки давайте якось ми діафрагмочку будемо піджимати. Симпатичний знімок автомобіля. Щось отаке подібне
можна було б і на дуже гарну мильницю сфотографувати. Але тут я бачу досить непогана деталізація, краще, ніж на більшість фотомильниць. Може бути. Отут може бути. Дівчинка. JPEG. Ми бачимо певний пересвіт. Можливо, щось можна було б витягти, врятувати, якби це був RAW формат. І ми бачимо, ну, прямо такі приємні кольори обличчя, дуже приємні, але такі шуми, що не приведи Боже. Так. Тут, вочевидь, якийсь об'єктив через перехідник, тому нічого особливого сказати не можу. Стилізоване фото на кітовий об'єктив. Отут умови світлові нам дозволяють. Те, що я казав, ретро малюнок певний є. От якщо ми фотографуємо цією камерою під ретро, може бути. От є певна ностальгічність і деталізація така, знаєте, як на ретро. От під ретро треба фотографувати. Якщо можна в JPEG так фотографувати під ретро, то буде непогано. Оце нас просто врятує. Теж, до речі, приклад такого. Так. 70-200 f2.8G. Ми збільшуємо трохи зображення і бачимо, що воно все поперло в зерно, все поперло в дикі, нелюдські артефакти. Вибачте, будь ласка, я просто згадую вартість цих об'єктивів. До речі, треба подивитися, скільки вони зараз коштують. Ну, що вам сказати? В певних місцях знімку шум навіть приємний, але ну, йолки-моталки, ну от нормальна туристична фотографія, конячці гриву підстригають. Бачимо пересвіти на лобі, на руках. Прекрасний знімок шпіца. От тут фотоапарат, як казали у нас у селі, справився. От тут фотоапарат більш-менш. Ще одне туристичне фото. Nikon 1, V1. Ну, таке може бути. Скажемо прямо, друзі мої, знімок на рівні Olympus C80-80 або навіть Olympus C70-70 2004 року. Навіщо було з 2010-го випускати прекрасні фотокамери такої шаленої вартості, якщо можна було взяти щось не менш гарне, не менш якісне, але на той час вже дешевше. Так, 30-110 мм, пейзаж. Певна деталізація є. Мушу сказати, що дешевший на той період Olympus PL1 сфотографував би не гірше, а Nikon D3100 сфотографував би точно краще. Ми бачимо, що там, де сходить сонце, вже трошечки не вистачає динамічного діапазону, трошечки не вистачає там, де сніг. Ну, це зрозуміло, сніг він віддзеркалює, але ну, нехай буде, припустимо. Хоча по лісу я вже бачу серйозні шуми. Такі, знаєте, ну, нехай. І от, якщо кажуть, як врятувати знімок, коли він починає шуміти? Перевести його в ЧБ. От можна одразу фотографувати. До речі, це варіант, це опція. Ми беремо камеру Nikon G або V1 і фотографуємо в ЧБ. І придертися нема до чого. Бачу точечки оцих пікселів там десь позаду чоловіка, але ну, це вже благородне зерно, це вже
ЧБ. Вовчик, братик. Ну, тут, вочевидь, телевичок використовувався. Да. Знову такий ностальгічний знімок, наче це якийсь радянський журнал. Ну, вже не, як там, не радянська працівниця, а радянський мисливець. От 80-ті роки по кольорах, по деталізації, по артефактах. От воно саме те, такий ностальгії. З кітовим об'єктивом, деталізація квіточки. Якесь там розмиття з артефактами. А загалом передача кольорів імпонує. Хоча деталізацію, тут не сказати, що якась серйозна деталізація, пестики і тичинки, вони десь там живуть окремо від пелюсток. Симпатичний, вельми симпатичний котик, точніше котяча голова, з переходом в артефакти, там, де має бути боке. Знову полювали пташку з об'єктивчиком 28-300 мм. І подивимося, чи варто воно того. Друзі мої, заявляю вам цілком серйозно, з усією відповідальністю, якщо ми з вами візьмемо суперзум за, наприклад, 2500 гривень або його еквівалент, чи в Україні, чи в Сполучених Штатах. І цей суперзум, якому 10-12 років, ну, знаєте, суперзуми ж бувають різні. Так от цей суперзум, він буде здатний зробити знімок от такої якості. І якщо комусь потрібно мити фон, то він тло розмиє абсолютно так само. Отака буде якість. Не більше, але й не менше. Якщо ми з вами порахуємо вартість в 2013-му, коли зроблений був цей знімок фотокамери Nikon 1V1 і об'єктива 28-300 мм, то я вважаю, що цей комплект, точніше гроші, витрачені на цей комплект обладнання, ну, людина їх викинула. Це не той результат, який хотілося б отримати. Ще один знімок людини. Ну це вже Panasonic GF3. Тут же і деталізація пристойна, і кольори пристойні. Це вже окей. Так, і ще одне використання Nikon 1V2 з об'єктивом 70-300 мм. По якості знімка, чесно вам скажу, в кращому разі суперзум за набагато меншу ціну. І хроматичні аберації. Ну, це вже від об'єктива залежить. Що ж, друзі мої, буду щирим, буду чесним. В принципі, на камеру Nikon 1V1 можна сфотографувати щось приємне, але це буде приємна фотографія не за рахунок деталізації, не за рахунок відсутності шумів, не за рахунок приємного боке, а за рахунок вдалого використання світла. Як фотографувати на Nikon 1? Чи радив би я сьогодні камеру Nikon 1? І кому саме радив би? Ця камера – радість фетишиста. Ми всі тут, в принципі, зібралися певною мірою фетишисти, особливо якщо ви додивилися це відео до кінця.
Тому ті, хто мріють про маленький, охайненький фотоапаратик для прогулянок, який умістився б у кишеньку, можуть подивитися в бік Nikon 1, але за умов, на які я звертаю вашу увагу. Перше. Пам'ятайте, що в камери невеличкий сенсор. Маленький сенсор. З нею треба і можна експериментувати. Вона здатна видавати приємний результат, якщо ви, наприклад, фотографуєте досить крупно. Фуд-фото, погрудний портрет людини, книжку, гаманець, половину авто, тобто речі такого розміру, який по силі деталізації сенсора приблизно 13 на 9 мм. Якщо ми з вами сфотографуємо на такий сенсор пейзаж, то справжньої деталізації там не буде. Це буде звичайне любительське туристичне фото. Хіба що ви на деталізацію махнете рукою і виграватимете за рахунок світла і кольорів. А для цього треба у фотографії трохи петрати. Величезною помилкою виробника було адресувати Nikon 1 новачкам. Великий сенсор дозволяє виправляти помилки, а дрібний змушує стежити за всім, що впливає на кадр набагато ретельніше. Наприклад, на перепади світла, динамічний діапазон. Звикнути до роботи з оптикою Nikon 1. Це насправді тренажер на увагу та можливості фотографа, на його досвід. От як дехто беруть сьогодні плівковий фотоапарат і кажуть, це щоб не розслаблятися і тренувати увагу. Отак само Nikon 1 завжди триматиме фотографа в тонусі, і більшість знімків на систему вимагатиме такого підходу, наче вирішуєш творчу задачу. Для декого з нас це виявиться цікавим, але йдеться про людей особливого складу, які до камери ставляться як до виклика і йдуть до неї на «ви». Також я не рекомендую до фотокамер Nikon 1 рідні зуми. Якщо не тримаєте камеру на полиці, а фотографуватимете, то може статися так, що за пару місяців настане момент і ви почнете шукати шлейф і сервіс, Тому я брав би до Nikon 1 рідний фікс, наприклад, 10 мм. І через перехідне кільце, можливо, крихітний об'єктив, який щиро люблю. Індустар 69 завтовшки отак з мізинчик. Зовні камери Nikon 1 з об'єктивами дуже приємні, маленькі, зграбні, як і спалахи. Вони симпатичні і няшні, на них приємно дивитися і, думаю, не менш приємно тримати в руцях. Але з ними варто обрати правильну стратегію зйомки і проявки фотографій, хоч одразу в камері, хоч на комп'ютері. Я б сказав, що Nikon 1 личить певний ретро-стиль зображень в стилі тут і зараз. Можливо, якісь ще. Бо, повторюся, цим камерам не пощастило, їх задорого віддали до рук як іміджеві іграшки. А гратися там є тільки невеличкою вагою і формою. Пристойні зображення ними робитимуть тільки серйозні, вдумливі користувачі. Тому прикладів зйомки на камери Nikon 1 багато. А прикладів зірцевої, гарної зйомки, на жаль, дуже мало. Можливо, ви фотографували беззеркальними Nikon 1 і зняли ними взірцеві фотографії. Не туристичні, як на найдешевшій фотомильниці, а бодай трохи кращі. Такою інформацією прошу вас поділитися в коментарях, бо я не можу повірити, що до 1,5 мільйонів фотоапаратів виявилися пшиком. Невже таке можливе? А з вами був Сергій Меркулов. Щиро, навіть відчайдушно дякую спонсорам програми. Доєднуйтеся, друзі, це недорого. Від чашечки кави чи чаю на місяць. Працюємо далі.